Слово в мобільному зв'язку. Діджус з 1 вересня. Діджус – нове слово в мобільному зв'язку. Діджус з 1 вересня. Пропозиція діє лише до 30 листопада. Діє лише до 30 листопада. Ні. Обирай Діджус. Обирай Діджус. Діджус. А для тих, хто підключиться у лютому, бонусів ще більше грошей. Хто підключиться у лютому? Все, дякую. ММС. ММС. Караоке. Активуй Діджус мега набігу «Війна світів». З приватними розмовами. Справжній подарунок. Спілкування з Діджус – справжній подарунок. Лину. Подобається. Ох, років! Років. Подарунки не закінчуються. Джуз дует. Конкурси та феєрверк. Приходь та вболівай за своїх. Вибрати найцікавіше. Ще за 30 копійок за хвилину. І ти зареєстрований учасник програми. Користуйся перевагами програми «Екстракат». Діджус завжди дає тобі більше. Фокус Діджус. Тоді про кожного місяця отримуй бонусні хвилини, СМС та ММС. Діджус завжди дає тобі більше. Нових телефонів. Чекай на нові можливості. Чекай на нові можливості. Діджус об'єднує. Безліч нових можливостей. Діджус об'єднує. Діджус об'єднує найкращу музику. Діджус об'єднує. Безліч. Діджус об'єднує найкращу музику. Об'єднує найкращі тарифи. Діджус об'єднує найкращі тарифи. Діджус об'єднує найкращі тарифи. Об'єднує найкращі тарифи. Тариф. Новий тариф від Діджус. Досить вагатись. Тепер дзвони всім на Діджус та Київстар за єдиним низьким тарифом. Плюс безкоштовні діджингли. Пам'ятаю Діджус. Діджус без лім плюс музика. 0 гривень за хвилину. Розмови в мережі без обмежень. Перший молодіжний безліміт. Діджус. Перший молодіжний безліміт. Діджус без лім плюс музика. Говори і качай музику безлімітно. Діджус – найвигідніші тарифи для молоді. Діджус – найвигідніші для молоді. Діджус об'єднує найкращі тарифи. На безплати за трафік. Усього за 3 гривні на тиждень. Спробуй безкоштовно. Для цього відправляй смс на 8870. 1 травня для абонентів Діджус та Київстар. Копійок дешевше, ніж із двох телефонів. Діджус – арена розваг. Бомба – найпопулярніший молодіжний тариф. Без обов'язкових поповнень. 5 плюс 0. Змінить настрій гарантовано. 0 копійок на номери Діджус Київстар Білайн. Та 5 копійок на номери... Інші номери. Без плати за з'єднання. Замовляй діджингл від Потапа за номером 465 та діджусь разом з нами. Новий тариф «Альо Квартал» від Діджус. Потрійний нуль. Новий тариф «Альо Квартал» від Діджус. Потрійний. Хіба Діджус «Альо Квартал»? Отримуй смартфони та мобільні подарунки. Деталі за номером 9595. Стигни до нового року.